Все життя, каже столітня Меланія Шнит, мешкала на Волині, зараз живе з ріднею у селі Городище. Рідні, то я не обижаюся. Слухають і ладяться, і ходять, і мене не обижають. Що ж я зроблю? Хіба тільки я гляджу? Більше нічого. Меланія Костянтинівна, говорить, жила у сусідньому селі Клобочин, потім в Городище, а коли помер її чоловік та син, переїхала в дім до онуки Наталі. Бабуся мала 4 дітей, 8 онуків і 17 правнучків вже має. І вже має 6 пращурів. Найбільше, хто прожив з цією бабусею, то я. Замуж прийшла у 47-му. Господи, гроші не платили. Чоловіка забрали в армію. Колись і грошей не було, і одяги не було, і харчей не було. Сьогодні люди живуть, аби Господь дав здоров'я, щоб цієї війни не було, щоб ці молоді сохранилися. Про війну в Україні, говорить бабуся, читає в газетах і молиться, щоб швидше була наша перемога. І з юних літ, каже, знає, яка це біда. Жінка пам'ятає трагедію в Клобочині, коли у 42-му гітлерівські війська розстріляли 137 жителів села, дітей, жінок, чоловіків. Цих у клуню заганяли. Чоловіків одну, дітей його, жінок другу. Де жінки, діти, не викидали соломи. А де чоловіки, то викидали солому геть. Дядько казав, два хлопчики було, хотіли через дах втекти, а їх під тими підвалами загрібли гноєм і все. То ти ще трохи чотирьох зосталося. Меланія Шнит, говорить, пережила Другу світову війну, важкі повоєнні роки, працювала в колгоспі, ткала, пряла, вишивала, а ще тримала велике господарство. Господарює і досі. Разом з онукою та її чоловіком родина вирощує городину та доглядає худобу – свиней, корову і птаство. Що болить, як коли, як часом, де воно в таких людях не буде боліти. Уперед, то поки здужала, то трошки помагала. А зараз отож чусник, вишню деяку, то, ну, отаке в руках. А колись спудні сорочки, рушники, спальну одежу, де я лужу, все своїми руками робила. Брати і сестра Меланії Костянтинівни також прожили до літнього віку, говорить онука. З її слів, постійна праця і добрий характер – їх секрет довголіття. Все робила, ще вона мені всю тут картоплю такі були, копці великі, то вона зі мною всю картоплю поперебирала. В неї і в кімнаті така чистота, акуратність, вона так підтримує, вона мене глядить, любить. Ну, вона всіх, мені здається, що любить. Людина живе до літ 70, то ще. А там вже почає потрошку, і так воно. Але як є ще при кому випрено, зварено, бежатися дихом, гроші платять. Колись то бідували, а тепер яка, спасибо всім. Анна Глущук, Валентин Клімович, Суспільне, новини, Луцьк.